знищити як явище депутатський імунітет. Під Верховною Радою від самого ранку нині тривають полум'яні протести. Мітингувальники вимагають, щоб бодай тих нардепів, яких підозрюють у кримінальних злочинах і на кого вже є подання генпрокурора, парламент гуртом дозволив таки притягнути до відповідальності. Їхні портрети, аби було зрозуміліше, активісти символічно помістили у скляні банки. Було на площі перед Верховною Радою нині і повно силовиків. Мар'яна Бухан бачила усе. 9 ранку, вулиця Грушевського біля Верховної Ради. Молоді люди у футболках з тризубами. Майже в кожного в руках палиця або фаєр. Сьогодні фаєра, а завтра, може бути, костри і вісіляться. Вони зібралися не на площі перед парламентом, а тут, бо саме звідси народні депутати частіше виїжджають з роботи. Ми заблокували виїзди з Верховної Ради, з нашого парламенту і не даємо їм розблоковувати далі. Відповідно, поліція, яка намагається зараз нас відтіснити, ми спокійно стоїмо на своїх місцях. Інші мітингувальники чатують на народних депутатів, що йдуть пішки. В такий спосіб ловлять Олега Барну. Рот закрити, не вам вірити. Сам рот закрив, рот. Ще раз. Пусть з народом. Вірю не народ. Такі слова люди Барні не пробачили. Виборці, так? Виборці. Тим часом під Верховною Радою поліцейські перекривають дорогу, а мітингарі запалюють фаєри. Всі підтягуємося сюди, живим щитом стоїмо! Живим щитом люди збираються боронити водія сміттєвоза, який зупинився напроти будівлі парламенту. Поліцейським така зупинка не сподобалась. Пізніше з'ясувалось, сміттєвоз просто зламався. Його водій Юрій діями копів обурюється і жартує, що стає на бік пікетувальників. Купили, кошелек украли, грабили. Зараз будемо висипати. Головний поліцейський виправдовується, що сміттєвоз йому здався підозрілим. Давайте спомнимо Європу, які там бувають події зі сміттєвозами, коли гинуть люди і тому подібне. Я неодноразово казав, у нас дуже великий в країні рівень терористичної загрози. Ще одна сутичка стається через інше авто. Карету швидкої, сирена якої не вщухає. Охороняють машину з десяток молодиків. Аби вгамувати сирену, поліцейські перевіряють номери автівки. Коротка сутичка і карета швидкої їде, а під Верховною Радою залишаються до 1500 поліцейських і нацгвардійців. Мар'яна Бухан, Роман Сукач, Спецкор 2+2.